Йшла інформація про те, що від 72-ї, 79-ї бригади нічого не залишили. Тоді так само Міністерство оборони звинувачували в тому, що приховуються кількість втрат. Сьогодні ви чітко розумієте, що та інформація, яка передається Міністерство оборони, вона є чіткою, такою, яка не може бути прихована по одній простій причині. Тому що кожна родина загиблого отримує компенсацію в розмірі 600 тисяч гривень. Це відкрита інформація, і тому це вайковувати просто немає сенсу. Чувашка техніка передана. Чувашка техніка передана Міністерство внутрішніх справ. Зараз, не кричіть, зараз представник родин, що блоковані під Іловайськом, пішли отримати детальнішу інформацію. Ми їх чекаємо і приймаємо рішення. Це не має ніякого сенсу. Наша завдання зараз вчитися спокійно, повторювати наші вимоги, бути реальною допомогою фронту, а не провокаторами.